вчора на одному з телеграм-каналів співробітники відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції виявили відео, на якому водій маршрутного автобусу, який перевозить пасажирів за маршрутом номер 26 на перехресті проспект Миру, вулиця Льотна, для того, щоб об'їхати інші транспортні засоби, скерував свій автобус смугою зустрічного руху. І коли побачив, що йому спереду вже наближаються транспортні засоби, які їдуть в своїй смузі, почав вклинюватися між автомобілями, які він якраз і намагався об'їхати, при цьому порушуючи правила дорожнього руху. Вже за півгодини після виявлення цього правопорушення співробітники патрульної поліції виявили цей маршрутний автобус на кінцевій зупинці. Водій визнав, що скоїв правопорушення, тому на нього винесли адмінпостанову, притягнули до адміністративної відповідальності. Вже сьогодні на перехресті вулиць Рокоссовського і Захисників України водій маршрутки номер 160 проїхав на червоний сигнал світлофора. За деякий час цей автобус також був виявлений співробітниками відділу безпеки дорожнього руху, і водія так само притягнув до адміністративної відповідальності. Я хочу звернутися в першу чергу до тих громадян, які стали свідками порушень правил дорожнього руху, не обов'язково саме маршрутними транспортними засобами, взагалі в принципі. Якщо у вас є докази, особливо відео, велике прохання звертатися безпосередньо вже до патрульної поліції. Це, по-перше, зменшить час реагування і фіксації таких правопорушень. Те, що їх викладають в мережу інтернет, це, звісно, добре. Але якщо така людина бажає, щоб, скажімо так, була справедливість, що всі розуміють, що так не потрібно робити, то велике прохання звертатися вже безпосередньо до патрульної поліції.